Розділ перший. Граф Олександр Фредро ще замолоду був учасником бурхливих подій. 1809-го, у 16 років, цей родовитий галицький шляхтич вступив до армії Наполеона і пройшов з імператором аж до Москви. Він виявився відважним і кмітливим, підпоручник 11-го уланського полку під командуванням Адама Потоцького, за що доволі швидко був номінований на капітана і приписаний до 5-го полку кінних стрільців. Граф Фредро брав участь у битвах під Дрезденом, Ляйпцигом, Ганау і заслужив золотий хрест віртуті мілітарі та хрест почесної ліги. Під час відступу наполеонівського війська захворів на тиф і поблизу вільно опинився в російському полоні. Ледь оклигавши, втік, переодягнувшись селянином. І в Саксонії знову приєднався до французької армії. Тепер уже як офіцер-ординарець при генеральному штабі. Прослужив тут до остаточного краху Наполеонівської імперії. Згодом у спогадах Фредро писатиме. 18 лютого 1814 року їхав на білому коні чоловік середнього зросту, огрядний, у сюрдуку, з грубо сюкна, застібнутому під саму шию, в капелюсі без жодної відзнаки, за винятком маленької кокарди з триколором. За ним, трохи на відстані, слідував другий, значно молодший. Першим звершником був Наполеон, другим – я. Зрештою, з притаманною йому іронією, він напише і такі рядки. Втеде вручиліч ми, хоч з ружних побудок, Наполеон на Ельбе, я просто дорудик. Тоді ми вернули, минаючи сварку. Наполеон на Ельбу, а я до фільварку. У Рудках, містечку в Самбірському окрузі, графи Фредри володіли маєтком, так само і у Беньковій Вишні, селищі неподалік Рудків, а ще мали будинок у центрі Львова. Коли Олександр повернувся з війни, батько доручив йому керувати одним зі своїх фільварків. Людина, яка побувала на війні, важко приживається там, де в повітрі не відчуваєш запах пороху. Під кулями мрієш нарешті забути про бойовище. Та коли цей день настає, виявляється, що війни катастрофічно бракує. Так ніби замість сідла породистого арабського скакуна несподівано опинився в розбитій бричці, запряжений старою шкапою. Близька присутність смерті, мов карабка, каравка крижаної води до горнятка гарячої кави, щоб підкреслити смак. Війна – це як розкішні декорації, на тлі яких доволі нудна п'єса під буденною назвою «Просто життя» сприймається, наче шекспірівська драма. Граф недовго ностальгував за милою вухом канонадою гармат та гуркотом полкових барабанів. Уроджена підприємливість, помножена на численні таланти, швидко затягнула його у вир господарських справ. Маєтки Фредрів були чималими, отже, часу на спогади про недавно пережити не лишалося. Хтось із місцевої знаті запитував, чи на війні аж так страшно, як про це розказують. І граф у таких випадках здебільшого відповідав. Ясна річ, страшніше може бути лише провінційна нудьга. А на уточнювання питання, що він привіз із війни, пожартував. Трохи спогадів, два хрестики і подагру. Перша любов Олександра стала єдиною і останньою. У віці 24 років він до безтями закохався в 15-річну Софію з дому князів Яблоновських, яка перебувала у шлюбі з графом Скарбиком. Той був дуже багатим, подейкували, що найбагатшим у Галичині. Аби відвернути увагу Фредра від юної красуні, його навіть намагалися заручити з росіянкою, княгиною Євгенією Бутурліною, однак намарно. Щоб поєднатися з коханою, Фредрові довелося чекати 11 років, але він таки домігся свого. Хоч як це дивно, шлюб, у якому народилося двоє, Олександр і Софія, виявився щасливим.
Підприємливість допомогла Олександру Старшому відчутно примножити фінансову потугу родини, що у свою чергу відкрило шлях у політику, яка обіцяла змінити позиції Фредерів не лише в межах провінції, а й загалом на сході імперії Габсбургів. 1831 року графа обрали послом до Галицького сейму. Утім, турботами політичними і господарськими життя не обмежувалось. Ще в юні роки Олександр Фредер взявся за перо, а після 30 здобув визнання як літератор. Кільканадцять комедій графа не сходили зі сцен Львова, Кракова, Варшави. Він писав також вірші і поеми. Доля довго залишалася прихильною до графської родини, аж поки до Європи не прийшла весна народів. «Ніщо не береться ні звідки, вельмишановний графе», промовляв до Фредера Старшого поліцмейстер Гренлянд, ніби випадково зустрівши його в кулуарах Краєвого сейму. «Навіть грішна твердь не взялася з порожнечі, а постала завдяки волі творця. Отже, ваш син Олександрі, який спокусився на облудні заклики мадярського заколотника Кошута, вчинив так не з нічев'я. Гадаю, не помиблюся, коли стверджуватиму, що він перебував під певним впливами. Я маю на увазі помилки вашої молодості, графе. Ваші, сказати б, симпатії до корсиканського чудовиська, яке наробило стільки біди в Європі. І це лише, здається, ніби справи, про які я кажу, давно минули. А пил історії притрусив їх із надмірною щедрістю, дурниці. Ваш син мав з кого брати приклад. Так би мовити, яблуко і яблуня, причини і наслідки, відзеркалення певних настроїв, атмосфери, в якій формується світогляд молодої незрілої людини. І заворушення польської шляхти, які ми притлумили 2 роки тому, теж не взялися з нічого. Не сподівайтесь, що ми не знали, хто спровокував ті неподобства. Ми достатньо поінформовані, вельми шановний графе, достатньо добре. І нас не введеш в оману байками про героя, який поклав край якобінській револті. Герой лише вичекав, поки розбійники посинають одне одному голови, і тоді посів їхнє місце. Поліцмейстер казав правду. Батькові пригоди під час наполеонівських походів вирішили долю сина задовго до того дня, коли він постановив обрати кар'єру військового. 1848 року в Європі запахло революцією, і Олександр, не попередивши батька, вступив до польського легіону, що пристав на бік прихильників угорського радикала Ласло Кошута. Коли Фредро старший довідався про це, він сказав: «Лаєш, не Бонапарт, і ніколи ним не стане. Цьому словаку, мати якого навіть не знала угорської, далеко до корсиканця, хоч він і вищий за Наполеона». Щодо зросту Кошута граф не помилявся, але не мав рації в головному. Щодо його історичної місії, бо саме завдяки цьому неофітові мадярської справи у Центральній Європі почали формуватися національні держави. Проте Фредро іронізував вимушено, інакше йому довелося б визнати, що мадярам вдалося досягти у здобутті незалежності значно більше, ніж полякам. Услід за угорцями револьту здійснили чехи, словаки, серби, румуни. Повстала Ломбардія. Невдовзі було проголошено Венеціанську республіку, що означало кінець австрійського панування в Італії. Революційна хвиля наростала, але з нею Габсбурги ще якось радили, якби 13 березня не стався двірцевий заколот у самому Відні. Того дня земельний ландтаг Нижньої Австрії зажадав відставки Клемента Меттерніха, міністра закордонних справ Австрійської імперії з 1809 року, натхненника Віденського конгресу 1815 року, який визначив кордони нової Європи після остаточної поразки Наполеона. Князь подав у відставку, і виявилося, що цього цілком достатньо, аби революційні настрої почали вгамовуватися. Ухвалені в сеймі березневі закони Кошута надавали Будапешту статусу домініону, тобто робили угорську державу залежною від Відня лише формально. Прагнучи за всяку ціну втримати владу, а отже імперію, хай зведено до такого собі клубу держав,
кожна з яких мала суто прагматичний інтерес у продовженні існування династії, Габсбурги погодились на скликання установчих зборів імперського парламенту. Лібералізм і абсолютизм уклали шлюб із розрахунку. Одні шукали в імперії захисту від німецького націоналізму, інші – від слов'янського. Чехи побоювались мадяри, поляки – русинів, і всі разом бачили у Відні третейського суддю, до якого можна було б апелювати в разі надмірного зростання апетитів когось зі співмешканців спільного габсбурзького дому. Загроза покарання за бунт з боку Відня нібито минула. Олександр Фредро-молодший повернутися у батьківський дім не наважився і подався до Парижа. У цей час його батька обрали до складу Національної ради у Львові. І на одному із засідань він мав необережність образити його величність цісаря. На судовому процесі за оскарженням у державній зраді прозвучала така цитата з висловлювань графа. «Цісарі у його допасованому капелюсі слід звідси викоренити і до чорта вигнати». Усе могло закінчитись дуже кепсько, якби не заступництво намісника Галичини Агінора Голуховського. Справу спустили на гальмах, але небезпека опинитися за ґратами лишалася. І невдовзі після того, як австрійці з допомогою російських багнетів поховали мрію Кошута про Велику Угорщину, Фредро старший з родиною виїхав до Франції. У Парижі сімейство нарешті зібралося разом. Фредро чувся щасливим. Поруч кохана дружина, син Олександр, гордість батька і обожнювана ним донька Софія. Затьмарювала безхмарні роки життя у Парижі хіба що неможливість публікувати нові літературні твори через нападки зазнених співвітчизників. На запитання гостей салонів, який зі своїх творів він вважає найкращим, Фредро відповідав коротко – «Мою доньку Софію». Коли граф думав про неї, смак зраджував його, і, вмочуючи перо у чорнильницю, старий впадав у сентиментальність. «Бог обсипував тебе щедро дарами, дав тобі серце чисте, як криниця, чаром розуму вкрасив твоє лиця, дав віру і любов, що походять з неба, і цвітом рожі зацвіла ти люба». Софія демонструвала неабиякий хист художниці. Ще у Львові, коли її перші роботи побачив відомий митець Генрих Родаковський, він, поправляючи на шиї чорний шовковий шалик, який незмінно носив будь-якої пори року, прорік: «Якщо цю дівчину омине доля жінка берегині родинного вогнища, про неї говоритиме Європа». Господь обдарував панянку талантом, напучував він Софію. Творець обдаровує ним не кожного. Це означає, що ви не маєте права злегковажити його волею. Принаймні, я не радив би вам так чинити, тобто споглядати в інший бік, аніж у той, звідки чуєте подих божественного призначення. Сам Родаковський свого часу вчився у Парижі, Відні, Римі. Він писав добрі портрети, але мріяв про монументальний живопис – полотна на історичні сюжети. Вважалося, що кращим за нього був хіба великий Ян Матейко. Коли той помер, Родаковський збирався успадкувати по ньому крісло ректора Краківської школи мистецтв. Однак не встиг. Теж пішов у кращий світ, незадовго переживши майстро. Внутрішньо знічена і водночас окрилена високою оцінкою спроб у малярстві, Софія спершу трохи розгубилася. Але тут своє слово сказав батько. «Я вважаю, дитино, ти мусиш здобути ґрунтовні знання з живопису, а загальноосвітні дисципліни можуть почекати. У Парижі слід студіювати мистецтво, а не математику». Вона не заперечувала. За рекомендаціями Родаковського брала лекції у багатьох відомих паризьких художників. Незмінним місцем її навчання став Лувр. Відвідувачі музею часто бачили панянку за роботою над копіями світових шедеврів. А той, хто знався на мистецтві, не зауважити, що в жанрі портрета ця молода особа вже досягла великих успіхів. 1855 року Софія
виставила у Паризькому салоні портрет брата Олександра. Критики зустріли дебют прихильно, зійшовшись на думці, що у молодої малярки є майбутнє. Це був чи не єдиний випадок, коли Софія подала свою роботу на суд широкої публіки. На той час вона дедалі глибше занурювалася у біблійну літературу. Її вабив образ Пречистої Діви, до якої постійно зверталася в молитвах. Однак зобразити Богородицю, послуговуючись лише власною фантазією, не наважувалася. Тож здебільшого копіювала ікони доби Ренесансу. Першим кроком у подоланні внутрішньої непевності стала композиція з образом святого, якому являється Божа Матір. Не гріх зобразити святого таким, яким я бачу його у своїй уяві, а не яким він був насправді, промовила до себе Софія, працюючи над ескізами до композиції. Моя віра – запорука того, що Бог простить мені цю зухвалість. Адже олівець у моїй руці – лише продовження моїх думок про Ісуса. У такий спосіб я мрію показати велич світу, який чекає на кожного, хто вірує в Христа і прагне наслідувати Його. Особлива побожність юної графині мала на собі відбиток ультрамонтанства, потреби тотального підпорядкування себе Ватикану і безмежної віри в його наднаціональний і наддержавний універсалізм. І навіть якщо за ревним благочестям доньки крився комплекс, породжений батьковим ставленням до релігії, який у молоді роки не дуже переймався приписами християнської моралі, з роками саме віра ставала для жінки виміром усього сущого, і зовсім не патріотизм посідав перше місце у переліку шанованих нечеснот. У родині Фредерів належність до вершків суспільства не вважалась привілеєм. Графський титул розглядався в цьому домі, наче щось само собою зрозуміле, таке ж природне, як багатство чи, скажімо, віра в Бога. Однак, на відміну від переважної більшості шляхти, яка демонструвала відверту погорду хлопів, фредери не зловживали аристократичним походженням, намагаючись якось злагоджувати кричущу різницю між ними і знедоленими. Дівчинку, яка залишалась сиротою після одного із селянських повстань в Галичині, графська сім'я взяла на виховання і опікувалася нею впродовж 11 років. Коли прийде її година, графиня Софія з дому Фредерів помре від туберкульозу. Вона заразиться ним від простолюдинки-русинки, допомагати якій, як і багатьом іншим, поспішала не з потреби демонструвати благодійність, а з почуття любові до тих, хто у Христі. Та невеликовно хвора селянка теж була католичкою. Лише спосіб поклоніння Богові був у церкві селянки трохи іншим. Його принесли до Київської держави греки Кирил і Мефодій. У тому способові поєднувалась грецька та латинська традиції. І хоча службу Божу священники правили мовою своїх вірних, слов'янською, у другій половині XVIII століття вірян цієї церкви почали називати греко-католиками. Неписьменна селянка, звісно, нічого не відала про розпад Римської імперії на Західну та Східну. Заледве чи справжні, тобто політичні причини непорозумінь між Римом і Візантією, які призвели 1054 року до фатального розколу в християнстві, розділення єдиної церкви на Риму католицьку і православну, розуміла й освічена графиня. Жодна з цих двох жінок, таких не схожих між собою, але поєднаних вірою Спасителя, нічого не чула про руських католицьких митрополитів Ісидора, Михайла Рогозу і Патія Потія. Перший з них 1438 року на Флорентійському соборі підписав акт про поєднання між Східною і Західною церквами і був іменований папою на кардинала. Його наступники підтвердили вірність Української церкви Апостольському престолу на соборі у Бересті 1596 року, де було оголошено церковне воз'єднання, унія.
З того часу ця церква дістала назву Уніацькою. Як для селянки, так і для графині Уніацька церква означала одне – її вірні були русинами. Софія не до кінця розуміла, чому вони відмовляються від латинського обряду, адже ним послуговується сам папа. Якби вона запитала про це у селянки, та, напевно, відповіла б, що теж не знає, просто так навчили її тато і мама, а у тих, у свою чергу, їхні батьки. «Ми хочемо молитися Богові по-своєму», – додала б вона. «А поляки воліли б, аби ми ходили на службу Божу до костьолу. Може, ясна пані краще знає, чому нас так не люблять». Уніатів не любили. Їх непоступливість дратувала поляків. Коли йшлося про відновлення польської держави, малася на увазі Польща, об'єднана навколо Римо-католицького костьолу. Русини зі своєю незрозумілою напівцерквою додавали непотрібних ускладнень у відносинах з Римом і взагалі були зайвими в Галичині. Московія теж ставилась до уніатів вороже, поза як вважала їх на своїх територіях троянським конем Ватикану. Коли йшлося про уніатів, неприбиренні вороги Росія і Польща перетворювалися на союзників.